Заходи щодо переходу на контрактну службу – це державна політика. Ми зараз намагаємося, ну, в принципі, зараз на даний момент, якщо буде йти так от комплектування Збройних сил контрактниками, військовослужбовцями за контрактом, нам не буде необхідності проводити очередну чергу мобілізації. В кожній області визначено певний план, можна так сказати, певний план щодо відбору військовослужбовців на службу за контрактом. У нас цей план на наше перше півріччя складав 803 чоловіки. Нами відібрано 434, це трошки більше, ніж 50%. Значить, це обусловлено як суб'єктивними, так і об'єктивними причинами. Чому ми не довиконали план, щодо який нам було визначено 803 чоловіки? Ну, як я вже сказав, на це є об'єктивні, суб'єктивні причини. Одна з цих причин – це, якщо можна так сказати, це, ну, якби це правильно, неправильно буде сказати, що зниження рівня патріотизму у нас в області, так не можна сказати, але є вже певні умови привикання до патріотизму. От, опять же, в контексті того, що я тільки недавно вернувся з того, хочу сказати, у нас доволі часто можна побачити там молодь, яка сидить із за келихом пива, там «Слава Україні», там такі гасла. От кажуть, а коли цю славу України треба реально захищати зі зброєю в руках, роблять шаг назад. От, але всі патріотично настроєні. Я не за всіх кажу, але от я кажу за такі. А от спілкувався я там, в Луганській області, зокрема з мером Попасної, з мером Золотого, з Артемовськом, багато дуже. От там патріоти зараз на даний момент, вони розуміють, у нас якби патріотом стало модно бути. От, нам за це не буде, модно там з прапором ходити, ще раз кажу, ці гасла піднімати. А там, якщо ти патріот, там тебе можуть вбити, спалити хату, вбити твою сім'ю, там ще щось зробити. І от патріотизм якось у нас от перемістився туди, в ті сторони. І я от зараз спілкуюся з своїми колегами, комісарами Донецьким і Луганським, то, на жаль, вони план виконують набагато більше, ніж ми, ніж західні регіони. Бо от іменно, от, як вже сказав, що от така от тенденція в нас наблюдається.